спочатку відсвяткує Різдво, а потім святкує Новий рік. Ніяких проблем в цьому не буде. Люди до всього привикають, тим паче, що ми це робимо не в насильницький спосіб, а роз'яснюючи людям, чому вчиняються ті чи інші дії в церкві. Жодного храму, який сьогодні належить Волинській єпархії, раніше був в Московському патріархаті, не був забраний силою. Жоден. Це я вам авторитетно заявляю. Нема тепер чужого горя. Тепер це все наше, наша Україна, наша війна. Ми з ворогом і чужих немає. Вже суспільство очистилося від таких оцих шероховатостів. Якщо ти мав тільки можливість купити віника і дав 2 копійки на армію, молодець. А якщо ти купив родного Ройса і дав на армію там декілька мільйонів, теж молодець, пропорційно молодець. В чому проблема? Я вважаю, що закон повинен бути для всіх однаковий. Для всіх. В армію зараз мають йти всі, без виключення. Уже чим ти займаєшся, відповідно твого там стану здоров'я, сімейного положення, ще якісь. Тут треба градувати, чим ти можеш займатися. В Євангелії сказано, краще тобі бути теплим або гарячим, але погано, коли ти теплохладний. Жити треба по-євангельськи. Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, це духовна абетка. Мене звуть Марія Вавренюк. І сьогодні ми в гостях у Владики Михаїла, митрополита Луцького і Волинського Православної Церкви України. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Слава навіки! Владико, вже 4-й місяць українці офіційно живуть за новим календарем. І хочу поцікавитись, яка ситуація у нашій Волинській єпархії. Чи всі парафії перейшли на новий календар? Ну, по відношенню до календаря в Волинській єпархії абсолютний спокій, ніяких протестних акцій чи незгод в нас в цьому плані немає. У нас 100% всі перейшли на новий календар, і віруючі наші, і священнослужителі, і парафії, тому що ми розділяємо це на 3 частини, тому що хтось або священник не хоче, або хтось із парафії не хоче. Ми залишали людям право висловити свої думки, коли ставили питання на голосування, хто як хоче, але ви аргументуйте, не просто я так привикла. Привикла не йде, повинна бути історично обґрунтована твоя позиція. Таких звернень ми не отримували, відповідно ми зрозуміли, що більшість людей приймає це. Може не всі розуміють, що відбувається з календарем. Але на нашу радість люди все-таки наші освічені, що нам приємно констатувати. І тому календарна реформа, можна сказати, на Волині відбулася. Тим паче, що це для нас не було чимось новим, адже до 10 років ми вже це служили. Це були такі поодинокі служби, не було загально, а потім все більше набрало масштабу таке. І люди це легко приймали, тому що нам ще допомагало прикордоння, через те, що ми поряд із Європою, яка в свій час, коли святкувала Різдво. І от таке поєднання дало можливість людям легше сприйняти себе розуміння чи дія календарна, яким треба перейти. Все, бо все звичка. Там Михайла було 21-го, тепер 8-го. Піст починається от те число, там Миколая, наприклад, було 19-го, тепер 6-го. Але це рік-два і привикнуть до всього, тим паче, що засоби інформації зараз швидко поширюють любу зміну. І наші люди достатньо освічені, мобільні і швидко перелаштовуються під любе свято. Тому я вважаю, що календарна реформа у нас пройшла гарно і успішно. Минулого року у Соборі Святої Трійці двічі служили різдвяну службу 25 грудня і 7 січня. Як цьогоріч буде? Цьогоріч один раз, буде так? Одне богослужіння різдвяне 25 числа. А що стосується 7 числа, просто буде богослужіння. Богослужіння буде, 7 числа храм закритий не буде. Це вже буде другий день Йордану, якщо взяти іншими словами.
Але 6 числа ми освятимо воду. 7 числа люди прийдуть собі, зможуть набирати воду, хтось прийде просто помолитися до церкви. Не бачу ніяких абсолютно проблем. Є які питання, 19 січня ще ж постане питання, що робити 19 січня. 19 січня можна буде прийти добирати воду людям, які ще там не встигли чи хочуть набирати. І якщо забажають, буде персонально, люди собі замовлять одесвятий молебен, ми це також відслужимо. Але таке величне богослужіння, яке прийнято звершувати на Різдво, воно буде 25-го. Таке величне богослужіння, яке на Йордан, воно буде 6-го числа. Знаємо, що не всі українці та й не всі волиняни перейшли на новий календар, і все ж таки хтось буде за старим стилем святкувати. На вашу думку, скільки часу ще у нас будуть такі подвійні святкування? Чи все-таки в швидшій перспективі це зведеться до того, що всі будуть жити за новим церковним календарем? Якщо буде декілька православних деномінацій на Україні, відповідно буде діяти декілька календарів. Тому що хтось буде жити ще по старінки, такі як згромадження віруючих Російської православної церкви в Україні. Вони тяготіють до Росії, це бувша так називаємо ОПЦ. Тепер я не бачу таких із їхньої сторони поривів календарну реформу, над нею працювати, щоб це був один календар для всіх українців. Але це сприймуть, більша частина України сприйме реформу позитивно, і еволюційний процес зробить свою справу. А якщо говорити про саме святкування Різдва, то на ваш погляд, наскільки багато уваги українці приділяли в давнину і приділяють сьогодні саме обрядовому святкуванню цього свята? Тому що є там різні опитування в різних містах, там, зокрема в столиці, і запитують людей, яке для вас найважливіше свято в році, наприклад. І кажуть Новий рік, тобто десь Новий рік все ще витісняє Різдво. Що скажете? Це тільки на цей рік. А все зрозуміло, коли наступає зима після холоду, після цього такого випробовчого моменту, перша радість, яка є, як перша любов, вона завжди дуже пам'ятна для людей. І тому перша якась радісна подія, яка відбувалася в житті людини, це був Новий рік. Ніхто не відкидав календаря, чи старий Новий рік, це все зрозуміло, це свято, але Новий рік в першу чергу. І оце говорили про Новий рік. Новий рік, і Новий рік, і Новий рік свято. Все, крапка. Тепер Новий рік піде на другий план, тому що перша дія, перше свято, яке буде, це буде Різдво Христове. От, наприклад, всі вітають з періодом зимових свят. Дуже часто, і до минулого року писали на бікбордах, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Тому що перше, що зустрічалося в час холоду свято, це Новий рік. Був такий незрозумілість. Тепер вже цього року я ще не зустрічав таких вітань, вже всі з Різдвом Христовим. І потім починається вітання вже з Новим роком, і ще там, що все остальне виходить на другий план. Воно буде логічно, тому що ми будемо казати, я вітаю вас з 2024 року від Різдва Христового, тому від спочатку відсвяткую Різдво. А потім святкує Новий рік, ніяких проблем в цьому не буде. Люди до всього привикають, тим паче, що ми це робимо не в насильницький спосіб, а роз'яснюючи людям, чому вчиняються ті чи інші дії в церкві. І воно має свою логіку, воно має своє розуміння, і люди швидко перелаштуються, і тоді вже не буде Новий рік. Чимось таким особливим, це просто буде одне із подій, які ми святкуємо, і все. Із подій, які ми святкуємо. Тим паче, що це буде легке святкування. Завжди християнин на Різдво мучився. На Новий рік мучився, тому що це ще не наступало Різдво, а треба було поститися. І тут же треба було їсти олів'є з кобасою. І, тобто або Новий рік, або піст, або святкування, або що? Або порушення. Тому цього року вперше буде абсолютний спокій, можна буде і на Різдво
олів'є їсти і до 12 години, і після 12 години, якщо хтось цього забажає. Але це вже буде логічне святкування свят. У нас є атрибут святкування Різдва, взагалі ось цього періоду, в нас на Волині та більшості частини України – це колядка наша українська. І хочу вас запитати, чи має вона щось спільне з російською колядою, чи є в них також ця традиція? Колядка більш характерна для України. Вона не має такого розуміння коляди в росіян. Коляди в росіян немає. Но використовується тими українцями, які приїхали на територію теперішньої Російської Федерації, там жили, чи це царської Росії, там жили вони на цій території, відповідно, привносили свої традиції. І дуже часто ми чуємо на російських сценах, співають колядку українською мовою, тому що навіть перекладу нема. Потім деякі умільці взялися за такі труди і пробували деякі колядки перевести, придумати, але вони не приживаються, це все одно виглядає таке театральне дійство, яке десь там інколи по телебаченню чи на якихось там сценах пускають. Його немає в обіході парафіяльного життя. Його немає в обіході парафіяльного життя. Тобто вони в храмах не колядують? Вони в храмах не колядують, бо це не їхня традиція. Можуть відбуватися колядки, інколи показують. Колядки в деяких храмах, де служать українці. Не треба забувати, що на території Російської Федерації велика кількість етнічних українців, мільйони українців, які з плином часу виїхали чи за радянських часів, чи пізніше, чи зараз. Велика хвиля українців виїхала з 14-го року під час військових дій. І звичайно, що вони заберуть з собою ці традиції. Звичайно, що вони будуть пробувати їх якось привезати до місцевості. Будуть якісь спроби, будуть якісь записи. Але це не з їхнього нутра, і тому буде виглядати завжди як такий якийсь концептний варіант. Це не є парафіяльні пісні-співи і звичаї. Не буде там звіздарів, не буде там колядників, не буде там щедрувальників, а поняття щедрівка і колядка взагалі в них відсутнє. В них навіть поняття Пасха міняється. Знаєте, що у росіян поняття Пасха не таке, як в нас. У них храм є в Санкт-Петербурзі, називається Куліча і Пасхи. Якщо б взяти загалом, тому що ми як сприймаємо Куліч, це щось таке незрозуміле, так? А коли ми говоримо про Пасху, то ми розуміємо, що це пасхальний хліб, пасочка, що це виріб із з пшениці, що це пшеничний виріб. Тому в нас і це розуміння Пасхи, і форма цієї Пасхи – це наша Пасха. Коли ти запитаєш в них «дайте Пасху», вам дадуть сирний продукт. Не мучний, а сирний. А оцей мучний продукт вони називають куліч, калач. Калач і Пасха. У нас, якби це сказали, дай калач і Пасха, це був би мучний і цей продукт, і інший. А в них один буде сирний продукт, а другий буде продукт, і тим паче він такий сирний, дуже часто я зображаю таку виді шалаша, він так тримається, пірамідки такої. От. Нічого дивного, тому що це дикий народ, який ніколи не був, не були землеробами, були кочівниками. Розуміли, що щось якесь свято, і тому у них основні продукти молочні, те, що дає скотарство. І тому сир для них є, для них Пасха. Хоча ми розуміємо, що це продукт, власне, має бути мучний, тому що навіть ми ж просфори, ті ж самі просфори, якщо вже відкинути хліб, то просфора в нас мучний продукт, виключно мучний, а не з іншого матеріалу. Тобто роблять пародію. Така пародія на десь копіювання, десь пробувати себе залишити. Дехто мав контакт із християнською європейською цивілізацією, попавши на цю територію,
пробує в якийсь спосіб залишитися, зачепитися і жити європейською цивілізацією. Нічого дивного тут немає. Нічого не дивно. Скільки б росіяни не заявляли про великою і могучою, ну скільки б вони дали? На здоров'я. Називайте. Навіщо хати купляєте в Іспанії? Ну, для проживання, не просто як майно якесь, так? В них все зберігається в Європі. Якщо ви живете в великій країні, я ще не бачив американців, які би жили в Америці і купляли дома, вілли в Росії. І зберігали статки в рублях. І статки збирали, да, зберігали статки в рублях. Ну, в Росії це сплошь і рядом. Тому це означення, що в них є оця, в деяких частини росіян, європейськість ця є, існує, вони пробують за неї зачепитися, за все, що пов'язує їх, в тому числі, і з християнством. На жаль, росіяни, велика кількість росіян від православ'я взяли лише одне. Перед тим, як відрубати тобі голову, треба перехреститися. Він хреститься, потім рубає тобі голову і далі на тобою знущає. Це все те, що росіяни взяли від православ'я. До речі, це не якби на сьогоднішній день не така складність це побачити, наприклад, на полі битви, чи те, що вони роблять сьогодні з частиною України. Тобто це не пафосні слова. Ті, хто там, бачать і можуть підтвердити. Хочу ще про одну новину з вами поговорити, вона теж з тієї країни. Ми говорили з вами про один календар, а нещодавно в РПЦ вийшов їхній патріарший календар. Виявляється, є такий, я не знала раніше. І от там ми можемо побачити в тому числі і волинських священнослужителів. Скажіть, чи здивувало вас це? Ні. Ні, ну всі священнослужителі Російської православної церкви в Україні на території Волинської області це є їхнє відомство. Вони пробують себе назвати, що ми не належимо до цієї конфесії, ми самостійні, ми незалежні. Доведіть. Як ви можете довести? На документах документи показують зворотнє. А по фактажу, якщо, наприклад, патріарх Московський, не питаючи дозволу, взяв їх, ввів свій календар, то для цього така є форма, і називається спростування. Робиться офіційна заява, і кажуть, все це неправда, аргументація така-то, така-то, тому це самовидумка. Тому що людина собі замовила такий календар. Але якщо ти спростовуєш, то це проблеми вже твоєї людини, а не твої. Ну, я не бачила таких заяв. Спростувань таких нема. Два. Вони кажуть, ні, ми українська церква. Чому ви не засудите агресора, який прийшов до нас? Ми нейтральні такі, ми нічого такого поганого не робимо. Чому ви не засудите своїх священнослужителів Луганської, Донецької, Запорізької областей, які благословляють російські війська, які йдуть в напад на Україну? Це ваші побратими. Чому ви не засудите вчинки ваших побратимів? Чому ви не використаєте канонічне право, заборонивши їх священнослужіння, знявши їх з кафедр? Чому ви цього не робите? Значить, ви, якщо ви не протестуєте, значить ви підтримуєте. А якщо ви підтримуєте, ну так оце і ваш аргумент, що ви є москалі. Які ви українці? То ви обманюєте людей, кажучи, ні, ми не такі. Всі інші доводи. Це як котик, який сметанку з'їв, каже, я її не їв. Ну, вуса в сметані. Не будемо казати, рильця в пушки, ну, вуса то в сметані. Ну, то може, скільки хочеш казати, що ти не російський, але вуса то в сметані. От порекомендуйте, як спілкуватися із прихожанами цієї церкви, із священнослужителями, тому що є різні ситуації. От приходить людина і каже,
ви російська церква чи не російська? Їй кажуть, ні, ми українська православна церква. Де ви бачите, в нас тут ніде не пише, що ми російська. І от служити почали українською мовою. Я не маю стосунку до Москви. Чи слід взагалі вступати в якісь дискусії з цими людьми? І чи можливо досягнути якогось консенсусу в цих розмовах? Контактувати завжди треба. Тому що розмовляти, домовлятися, шукати те, що об'єднує, треба завжди. Але не мечіть бісер перед свиннями. Якщо ти хочеш прийти комусь там щось доказувати, не треба їм цього доказувати. Це не той спосіб. Розмовляти можна з адекватними, які мають аналіз і визнають, кажуть, ну, от така ситуація. Да, ми готові на щось, але ми не маємо можливості от зараз зробити чи сміливості зробити це. Тому ну, от зараз ми в такій ситуації. Але давайте домовлятися. От з цим можна дискутувати. Заходити в храм, ви яка церква, а ми така, ми не така, ні до чого не дозвонить, тільки спортиш тобі не. Тому не мічіть бісер перед свиннями. В іншому варіанті, я кажу, а з іншою категорією людей. Треба розмовляти, тому що нам в майбутньому протрезвіння почасткове все одно здійснюється в стані московського патріархату, і все одно наступить момент про об'єднання. Об'єднання і УПЦ, і ПЦУ, і УГКЦ. Це заявляють і греко-католики, все одно це буде об'єднання в одну православну церкву. Об'єднання цих трьох. І тому ті, хто даються до розмови, треба з ними розмовляти. Ті, хто не даються до розмови, не треба тратити на неї їх енергію. Як реагувати на те, що от представники російської церкви кажуть, що в них забирають храми? Ну, як реагувати? А як ви на неправду реагуєте? Якщо людина бреше, як ви реагуєте? Я й не вірю. Ну, я не вірю і спокійно на це реагую. Все, так і реагувати. Жодного храму, який сьогодні належить Волинській єпархії, раніше був в Московському патріархаті, не був забраний силою. Жоден. Це я вам авторитетно заявляю. І до жодної із релігійних організацій ми не їздили агітувати про якийсь там певний перехід. Як відбувається в більшості події переходу із Московського патріархату в Православну церкву України. Люди, споглядаючи, що відбувається в світі, а це особливо перша хвиля, коли був Томос, а найбільша хвиля, коли почалася війна, розуміють, на чиїй стороні та чи інша церква, і усвідомлюючи, що вони на стороні ворога, виходять із його оріолу впливу. Тобто активна якась частина парафіян збирають підписи, проводять збори. І вже з рішеннями зборів приїжджають до мене, просимо прийняти в склад Волинської єпархії. Все, далі ми оформляємо документи і заходимо в храм і служимо. От і все. Звичайно, що в момент входження в храм поодинокі, ще раз наголошую, дуже поодинокі інколи бувають протистояння. Поодинокі протистояння. Не стільки за храм, стільки люди шкодують священника, який там служив. Тобто, незалежно в який він патріархат ходить, вони його просто саме по собі поважають. І от вони його захищають, просто пробують захистити його робоче місце. І це протистояння більшості громади і меншості, яка за священником, більшості, яка хоче вийти. Оце малесенький конфлікт, якийсь там 1-2 години, не більше, момент відкриття дверей. Двері відкрилися, все стихає, ці уходять і все. Але це, знову ж таки, поодинокі випадки. Ніяких інших особливих дій, захватів, ще чогось не відбувається. Да, бувають якісь там провокативні історії, але я кажу, це на 1001. Тому не можу сказати, що це якась система. Чи це хтось планує, чи це щось таке відбувається. Ні, це воле виявлення самих громад і віруючих вийти з підпорядкування Московського патріархату і доєднатися до Православної Церкви України.
ось уже 5 років Томосу, і за цей час наскільки ПЦУ зміцніла, можливо, в чомусь змінилася? Ми за 5 років всі змінилися. То не можна, я не виокремлюю ПЦУ чи щось таке. У нас 5 років дуже відбулося багато радикальних речей. Ми коронавірус пройшли. Церква і коронавірус. Нове явище, як служити, як причищати, скільки людей, як оберегти людей, як духовно кормити. От є вірус, а є причастя. І не можна контактувати, є маска. Виклик для церкви, виклик для свідомості, як жити без причастя. Війна. Виклик для церкви. Що, де, хто втік, хто сховався, хто втік з кафедри. Виклик для церкви. Що робити? Люди виїхали за кордон. Священники виїхали, куди ми їх маємо дівати, як ми маємо до цього відноситися. Виклик для церкви. Тому можна тут робити такий загальний висновок, те, що біда завжди згуртовує. Біда згуртовує, тому що нам здавалося, що все нормально, воно собі йде. Ми ж собі, треба не забувати, що в авангарді ПЦУ – це є Київський патріархат. Це ж 80% всіх кадрів віруючих, може і більше віруючих, це все-таки Київський патріархат. Тому церква була згуртована. Це не різношерстя, яке зібралося, а потім подивимося, як воно скомбінується. Був кістяк, на який все остальне подов'язувалося, доздбирувалося. І тому і потрясінь ніяких не могло бути. Яким може бути потрясінь, якщо є цілісний? Так, є цілісний. Був цілісний Київський патріархат. Всі живі, здорові. Які можуть бути потрясіння? Які всередині церкви? Меншість не може потрясати. Два архієрея з Московського патріархату і 15 автокефальної церкви. Які можуть бути потрясіння? І у нас практично 40 з копійками архієреїв Київського патріархату. Кістяк є, потрясінь тут і не треба було очікувати. А випробування церкви, власне, були в зовнішніх обставинах. Коронавірус, як до нього відноситься, війна, що робити в таких випадках. Море викликів, море, особливо війна. Що робити з людьми, як опікуватися, майно, готовність священнослужителя, що зберігати. Що вивозити, якщо тебе бомблять, що робити з людьми, бомбосховища під час богослужіння. І так, це ті виклики, на які теоретично десь в семінарії інколи може хтось і щось слухав. А церква стає, наприклад, незламним, оці незламні зимові пункти, як в нас собор, незламний пункт, де можна грітися. Ми вперше, а що таке незламний пункт, що для цього потрібно, як ми маємо себе вести. Бомбосцерква, бомбосховище. Бомбосховище, що там має бути, хто за це відповідає, фінансування, відспівування воїнів, традиції, як це проводити. Ми ж хочемо особливо пошанувати. Тоже все виробляється, як проводити, виховувати суспільство, відноситися до цих покійних. Раніше везли воїна, да й везли воїна, ми йшли пішком до Майдану до Київського майдану йшли. Хтось що по дорозі, а хтось займався своїми справами. Хтось що, потім до 4-ї гімназії. І було половина людей абсолютно байдужих, що там кого везуть. І сьогодні, коли з храму виносять воїна, захисника, коли виходять на площу, тих байдужих одиниці. Всі стають на коліна. Проважають, дякують йому за мирне небо над головою, бажають йому Царства Небесного, приносять співчуття родині. Тоді ми в цій біді всі разом, в тих стражданнях і випробуваннях ми всі разом. Це тепер немає твого горя чи чужого горя. Це наше горе і відноситься до всіх. І прийшла байдужість. Бо раніше так,
спочатку ай-яй-яй, перший період, коли ховали воїнів, потім якесь збайдужіння, потім ненависть, а тепер така згуртованість, гідність у всіх проявляється. От воїна виносить гідність у всіх від молодого до старого. Молодіше більш піддатливі вихованню, старі вони зі своїми, а тепер суспільство наше зібране, що старе, що молоде, якщо говорити у загальну, одинаково відноситься, що це пішов із життя герой, який віддав за себе. Я маю зупинитися, я маю стати на коліна, якщо в мене нога не болить. Мінімум голову нахилю, мінімум зупинюся. Тобто нема тепер чужого горя. Тепер це все наше, наша Україна, наша війна з ворогом, і чужих немає. Вже суспільство очистилося від таких оцих шероховатостів, хтось втік. Різні настрої будуть і різні настрої є, звичайно. Але ми говоримо про узагальнене відношення до цієї справи. Узагальнене. Тому це те приємне, що можна констатувати, що об'єднало Україну. І, власне, церква ж тут не є якесь стороннім суб'єктом, який... Безпосередній учасник. Безпосередній учасник. У нас немає священників, які там не хочуть їхати на фронт, наприклад, чи вже наїздилися. Нема байдужих, не зменшилося їх. Не зменшилося. Ніхто не втік, всі на місці. І не зменшилася кількість священників, яка з нашої єпархії, наших священників, які на фронті. З два монаха на фронті. Безпосередньо, не десь там в магштабі перебирають. Два монаха. Імена їх ви знаєте. Я не бачу потреби називати їх, але це ті, які свідомо пішли на фронт, показуючи приклад, як треба захищати батьківщину, і по нулю вивозять поранених, завозять БК, ну і так далі. Все, що там для фронту необхідно. Я не всі тайни розказую, не все знаю, бо це ж знають тільки вони. Тому оце випробування для церкви. Біда завжди згуртовує людей або розлякує. У нас в даному випадку вона згуртувала, об'єднала і перемелює зараз, що ми гартує в плані. Гартуємося ми, ще у нас багато є різних душевних переживань, але загалом вона гартує. Я вважаю, що як гартуються всі, і гартується церква як велика спільнота, не лише як окрема маленька релігійна громада, в тому числі. От так на сьогоднішній день є. Наскільки згуртовані ми будемо далі, покаже життя. Я не можу цього передбачити. Побутує така думка, що мирні міста, відносно мирні, які в тилу, більше думають і згадують про війну, коли в це місто прилітає ракета. Тобто, кажуть, як тривога, то тоді до Бога. Тоді починають молитися, тоді починають цікавитися, чи є укриття в їхньому будинку. У всіх, коли тривога, тоді до Бога. У всіх, не тільки на Заході і на Сході. У всіх. Друге питання. Звичайно, що людина займається якимись побутовими питаннями, ті, які актуальні на той момент. Якщо прилетіла ракета, звичайно, тоді ти починаєш більше переживати, про щось активніше починаєш говорити. Це правда. Ми ж знаємо про те, що ракети через нас літають. Ну, повітряна тривога є, то всі розуміють. Але наплівати на ту ракету не всі біжать в бомбосховище всюди. І в нас, і на Сході, і на Заході. Ми таки стаємо вже трошки наплівати по відношенню до смерті. Наплівати по відношенню до смерті. Вже такий наступає момент. Небайдужість я оцінюю по кількістю записок, на яку тему ці записки подають у храмах. Їх не зменшилося. Що було в 22-му, що зараз є в 23-му році, їх не зменшилося. Може, чуточку менше їх було після 14, порівняти з 14-м роком. Чуточку менше. Але навіть по відношенню до 14-го, ну, зараз збільшилося, тому бо більше людей на фронті призвані чи в Збройних силах України, то більше людей це торкнулося персонально, тому ця хвиля. Але сказати, що там на Заході вольготно себе відчувають, ні, неправда.
Неправда. Обстрілюють Київ, що дискотеки не працюють, чи що? Працюють, народ віддихає, хтось навіть безобразнічає. А зелений Rolls-Royce купили, це що це? Що це? Що це? Ну, я не проти Rolls-Royce, а не проти цього. Тобто, це теж людина купила, це своєрідний протест війні, своєрідний виклик бажання жити. Той, хто збирається вмерти і в боягузд, не купляє. Він ховається в норку і сидить і перечікує. А той, хто хоче жити, ну от в такий спосіб. Нема одинакового, нема одиної дороги, яка веде в Царство Небесне. Скільки людей, стільки доріг. Хтось Вінника нового купив, хтось нового Rolls-Royce. Хто що хоче, той купив. Не в тому проблема. Проблема, скільки ми допомагаємо армії. Проблема, скільки ми допомагаємо, як ми відносимось. Якщо ти мав тільки можливість купити Вінника і дав 2 копійки на армію, молодець. А якщо ти купив одного Rolls-Royce і дав на армію там декілька мільйонів, теж молодець, пропорційно молодець. В чому проблема? А можна купити Rolls-Royce, а в мене грошей нема. А можна купити Вінника, а в мене на армію теж немає. В мене немає, ти бачите, тільки Вінника купив. Копійку дай. Ну копійку ти теж зажав. Лепта вдови більш цінна. Лепта вдови. Тобто, як ми відносимося? А я бачу те, що, ну із того, що я знаю, нема в нас байдужіння такого. Тобто, окремо взяти якісь там десь викривлення, звичайно, вони існують. Але треба ж дивитися загальний настрій, який в суспільстві, а не окремо взяти випадки. Ми не можемо судити все суспільство по окремо взятому, тому що в кожному організмі можна знайти паразита. Паразит це може бути в Збройних силах, в сім'ї, 5 дітей – один паразит. Ну ти родила всіх 5, паразит один. Так? Серед любого там військових, серед духовенства. Ну, обов'язково знайдеться якийсь паразит. Так стається. І не можна, взявши об'єктив камери на нього і розказати, от таке у нас погане твориться в суспільстві, от бачите, я вам показую приклад. Виняток ти показуєш, а не приклад. Всіх комісарів позвільняли. Всіх комісарів. І рівень призивний впав. Тепер питання, як набрати в армію людей. Ну, да, деякі займалися, ну, то вичислили його, посадили. Якщо він зробив нечесно. Що ви зразу всіх під одну метлу? Якщо я сьогодні побачу одного поліцейського п'яну, то я скажу, що ну, вся поліція – це негодяї і алкоголіки. Чи священника одного побачу, чи трьох священників побачу нехороших. Ну, це не відношення до всієї системи. Система очиститься від них. Церква є свята і непорочна, але в нього приходять грішники, щоб стати святими. Владико, ми з вами, коли у 2021 році, в кінці року спілкувалися, і ми говорили про те, що українці тяжіють і до Європи, а можливо частина і до Сходу. І от ми говорили про те, що українці не можуть змінитися за один день, і ви от таку фразу сказали. Ми хочемо жити по-європейськи, але вчинки робимо і крадемо, як в Радянському Союзі. Так. На ваш погляд, сьогодні ситуація якось змінилася? Не дуже. Ну, не забувайте, що євреїв Господь водив по пустелі 40 років. Чому? Щоб вони позбавилися рабства. Вони тяготіли до Єгипта. Де ще не будь, а от в Єгипті було у нас там таке. От в Єгипті в нас там було. Ізбраний народ, поки вмерли всі, які душею тяготіли до Єгипта. Виявилося, всі тяготіли до Єгипта. Всі. Жоден, хто вийшов з Єгипта, не війшов в землю обітовану. Питання? Ізбраний народ. Всі вимерли. А ми хочемо жити серед... Ну, сьогодні, як не комсомольці керують в нашій владі, то діти комсомольців. Ну, він в хаті чого навчився? Він в хаті навчився ж цього. Причому це якраз ті, які навчилися гіршого.
вони вже не стали комуністами, коли ще якась стриманість була. Вони застали 90-ті, коли комсомольці рулили ситуацію, красти можна було все, вже ніхто не контролював. І тому тут треба ставати з одної сторони європейцем, жити згідно чинного законодавства, не можна брати чуже. І з другої сторони привички, він виховувався в тому, що можна було брати все, збирати колгоспи і все остальне. І вони порозбирали колгоспи і урядують сьогодні. Тому я образно, це не акцент на якусь особу. Це всі так живуть. Тому ми тягнемося, ми ж, зауважте психологію пересічного волинянина. Кордон. Заїжджаєш на Польщу, поясок раз і прив'язався, і вже їздиш чемненько, все, знаєш, там штраф. Тільки переїжджаєш в Україну, поясок відпустив, вікно відкосив, бичка викинути. Ти в Україні, а що змінилося? Різниця якихось 3 кілометри. Межа, за якою ти себе ведеш так, а тут ведеш так. От, тобто, а це ж загальна атмосфера, яка дозволяє нам так себе поводити. І було б якісь жорсткі і до всіх одинакові правила, то тоді не було б ніяких проблем. На фронт, всі на фронт. Ну, от, набор на фронт. Риторичне питання усіх цих 4 років. Де ваші діти? Чому вони не в перших рядах? Якщо англійські принци, то вроді принц, які проблеми? Наслідники престола. Ну, він має армію обов'язково пройти. Армію, дієву армію. Так, за ним наблюдають збоку, так, прямо його там з парашута не кидають в пропасть, там виживеш, не виживеш, його в лісі не лишають. Но ось цей гард військовий проходять всі. Військовий гард проходять всі. Тому я вважаю, що закон повинен бути для всіх одинаковий. Для всіх. В армію зараз мають йти всі, без виключення. Уже чим ти займаєшся, відповідно, твого там стану здоров'я, сімейного положення, ще якісь. Тут треба градувати, чим ти можеш займатися. Але військовослужбовці у нас повинні бути абсолютно всі. Війна не закінчиться. Я взагалі вважаю, є три варіанти розвитку майбутніх подій. Ідеальний і на сьогоднішній день стає в перспективі незрозумілого часу. Це вийти на кордони 90-х років, найбільш реалістичних. Це та лінія розмежування, яка на сьогоднішній день є, або яка сформується, коли надають всім воювати. І песимістичний, самий по Дніпру. Нічого нового я вам не придумую. 17 століття відкрийте і почитайте уважну історію, і ми йдемо просто нога в ногу за цією історією. Але якщо згадати історію цього самого, наприклад, 610 року, то я перепрошую, наші з вами земляки приїхали, москалям надавали по морді, і в Москві посадили свого царя. Був такий чоловік за походженням з Жовкви. Це для тих, не кажу повністю, а такий є місто Жовкве, недалеко біля Львова. Ось такий був Жовтинський, який зайшов в Москву. Нам треба згадувати ось ці події, щоб у нас не було песимістичного сценарію. Нам треба згадувати позитивні події, коли ми під Конотопом надавали москалям, і ми виграли цю війну, і Москва була частиною, скажімо так, України. Нам цю історію треба згадувати. Ну і були інші події, коли ми відкотилися далеко-далеко. Історія може розвиватися по-різному, залежить, наскільки ми в нього повіримо, наскільки ми її хочемо бачити не в мріях своїх, а діями своїми хочемо здійснити оцю мрію. Чого нам не вистачає для того, щоб сценарій був все-таки оптимістичний? Не вивчаємо уроки минулого, як ви сказали, так. Чи, можливо, так. Дій? Мало уроків котрихось. Минулого, мало... Погано працює пропаганда. Погано працює пропаганда. Нам вже трохи стало за шкарлу, було там, типу, ми побідім, да ми побідім. Зрозуміло, що ми побідім. Ти приклади приведи, побідім. А ми побідім.
Чим побідім? Тут кажуть, побідім, тут кажуть, нам снаряди не дають. Ну, якось визначиться. Як в цьому давній цій історії. Ви визначиться, якої ви релігії. Ну, як, якщо ми побідім, то у нас все хорошо. Росіяни, якщо обманюють, то кажуть, у нас все хорошо, і все в них хорошо. А ми тут кажемо, у нас хорошо, і тут же кажуть, нам не дали мільйону снарядів. Ну, так хорошо, чи мільйону снарядів. Але якщо все одно скажуть, що хорошо з ефіру, а на практиці то знаєш, що ні, воно не так. Я не кажу, що треба обманювати. Я кажу, що ми боремось, ми віримо в перемогу, ми стоїмо. Але нам ще треба трошечки додати ось цього. Тут ми вимушені відступити, тому що ну, заганяють нас дуже багато хлопців. За що голосуємо? Кидаємо хлопців, відстоюємо лінію, але привезуть там 200-200. Або ми шукаємо десь пару, не доп'ємо, не докуримо, купимо дрони, закидаємо русських якимись гранатами і так відстоїмо. Ну, людям треба розказувати більше щось детальніше. Давайте дрони, навіть куди. Ну, чуть-чуть цікавіше треба розказувати. Те саме, але цікавіше. А, і щоб, якщо там це телебачення, радіо, якось одної думки, то єдині інформаційні новини, і ліва рука не знає, що робить права. Якось узгоджуйте дії свої. І цих коментаторів, всіх, хтось щось собі розказує. І кожен хоче розказати, щоб він був щоб він став блогером, таким, знаєте, щоб його запам'ятали в ефірі. Він не розказує для того, щоб людям донести щось реалістичне або оптимістичне. А він ходить в ефір для того, щоб його пам'ятали. Навіщо ви розказуєте, куди ми відступили, куди це справа військових? Вже на лівому березі, навіщо воювати, якщо вже на лівому березі укріпилися? Там, ну, а ворогу лишається тільки інтернет прошурців і снаряди своїм подасть підвіз і нашим навальохав. Ну, що це? Якесь таке. Ми граємося в війну, ми не воюємо, ми граємося в війну. Великий наступ буде на сході. Чи великий наступ буде на весні, чи великий наступ буде на осені. Навіщо про це говорити? Ми готуємося, щоб зробити наступ. І все, оце оптимістично. А коли на сході там підемо на Авдіївку, то на Запоріжжя. Ви всім все розказуєте, а як ви хочете перемогти, коли всі все знають. Ну, всі все знають. А ще завести гуманітарку по сході, то взагалі мені не треба шпіонів. Завіз гуманітарку по сході, просто покорившись з хлопцями, знаєш всю карту. Я сиджу на Західній Україні. Я приїжджаю, я вам можу розкласти в схід, де яка бригада стоїть. В межі, якщо дуже впертися, то в межі бригади. І ця інформація буде до 90%. Ніякої розвідки. Яка розвідка там? От баба бабі сказала, BBC принесло все. І це правда? Ну як? Так не може бути. Я це не на сповіді почув. Так не може бути. Це не війна. Через те хлопців возять. І комусь надоїдає щось там фінансувати. Ну не можна, пальці треба забирати. Ну яке яйце по 17 копійок? Тепер виправдовують, чиї це яйця. Та всіх позабирати. Ну що це за кіно? Які куртки, які яйця, які там десь щось знайшли? Не треба його розстрілювати. На передову одразу. На 3 місяці в окоп на ноль. Взяв на передову, в окоп на ноль, зразу. Нема хворих, все, в окоп на ноль. Як красти був здоровий, а воювати хворий, що це таке? Чи комісія, велкомісія, тільки комусь підписав, що здоровий хлоп, який ходить на дискотеку, стає через 2 дні інвалідом 3-ї групи, лікаря, його синів, дітей, зразу на ноль. На ноль туди, зразу. Перестануть писати липові бумаги. А то вичерпали села, людей нема, нічого нема. Неправда. Тому... А як українцям реагувати на це? Тому що от є питання... Боротися за справедливість. Що толерувати, а що не толерувати?
толерувати до правди, не толерувати до брехні. І все. Ну, ми ж знаємо. Ну, ми ж знаємо про це, що це правда, а це брехня в селі. Ну, ти повинен сказати, а чому ти так поступаєш? Не треба десь далеко летіти, в межах свого військового, свого села, свого голови ОТГ. Небайдужим. В Євангелії сказано, краще б тобі бути теплим або гарячим, але погано, коли ти теплохладний. Жити треба по-євангельськи. Не бути байдужим раз, бути рівнивим до своєї землі, до своєї віри і до життя як такого. Це два. І жити на основі правди. Жити на основі правди. Ніякого лукавства, задурювання. Є проблема, ми говоримо, що є проблема, подає їм м'якше. Ну, кажу, що в нас є питання. Як вирішуємо? Не треба обманювати. Брехня – найгірше, що під час війни погубить суспільство. Що найшвидше і найгірше для нас – це брехня, коли вони починають оце обманювати. Ладно, нас там дурять, їхня зрозуміла, але коли ми самі себе дуримо, оце найгірший варіант. Це моє переконання. Не дурімо себе й один одного. Так, так, так. Я вам дякую за цю зустріч і за цю бесіду. Дякую вам. Буде в нас, буде все добре. Ми маємо, просто треба переваритися. Просто треба переваритися, бо ми до багатьох не привикли. Нам хочеться мирного, гарного життя. Ми бачимо, як можуть люди жити в мирі, коли ми їдемо за кордон. Ну, просто треба переваритися і ставати європейцями не по формі, а по змісту. Тоді буде все нормально.